Випили і за кермо. За два вихідні правоохоронці склали більше 30 адмінпротоколів щодо водіїв на підпитку. Через таке порушення у суботу сталося ДТП. Як результат – розтрощений об дерево ВАЗ у Тернівському районі. Наступного дня на об'їзній дорозі в районі бульвару Вечірнього водій Форда Мондео порушив правила. Як з'ясували патрульні, він був за кермом нетверезий. Покарання за перше таке порушення – штраф у розмірі понад 10 тисяч гривень. Цими вихідними сталося ДТП за участю автомобіля ВАЗ. Водій не впорався з керуванням та здійснив наїзд на дерево. Керманич перебував у стані сильної алкогольної інтоксикації. Від проходження тесту він відмовився в присутності двох свідків. Також на об'їзній дорозі патрульні зупиняли Форд Мондео за порушення ПДР. В ході бесіди з керманичем в нього виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Результат драгера склав 2,6 проміле.